Як вас звати? Юля. Юля. Женя. Де ви навчаєтесь? Навчаюся в другій школі. Які книжечки ви принесли? Ти любиш читати цю книжечку? Так. Ви вже скільки разів її прочитала? Я принесла книжечку Миколая Носова «Незнайка в сонячному місті». Це твоя улюблена книжка? Так, я її читаю. Це вже в мене третій розділ, або другий. Я вже читала багато розділів. А що тобі найбільше подобається? Мені подобається, де вони, там, де Незнайка з подружкою сів під кочиком і розказував, якщо який він був депутатом. Так, а ти розкажи про свою книжку. Прислів'я. Це книжечка прислів'я. Які можна зробити все. Мені подобається про те, що можна всього зробити все.